Вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». І як завжди о цій порі – новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події понеділка на цю годину дивіться просто зараз. На роботу ЗАСІ. З 8 листопада за постановою Кабміну на роботу не допускають нещеплених чиновників та освітян. Ноутбук кожному вчителю. За держпрограмою школи Дніпропетровщини отримали перші 1500 лептопів. Вакциновані на папері. В Україні процвітає індустрія липових ковід-сертифікатів. Чим ризикують ті, хто проти імунізації, її купує документи. Про це та інше більш детально. Понад 13 тисяч нових інфікованих за минулу добу в Україні. Померло 473 людини. На Дніпропетровщині 1022 нових ковід-хворих. У нашому регіоні за день понад півсотні померлих. Медики продовжують наголошувати, вакцинація – єдиний спосіб вберегтися від тяжкого перебігу хвороби та смерті. В області імунізувались вже понад 1 765 000 людей. Двома дозами більш ніж 710 тисяч. Майже 3 мільйони доз вакцини «Модерна» від дитячого фонду ЮНІСЕФ надійшли в Україну. Препарат безкоштовний. Також доставили понад 7 мільйонів доз вакцини різних виробників – це Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Sinovac. Від сьогодні, 8 листопада, набирає чинності постанова Кабміну про недопущення до роботи нещеплених окремих працівників. До цього переліку потрапляють і чиновники міськради. У мерії Дніпра запевняють, ніяких несподіванок сьогодні не було, адже за таким принципом працюють вже 3 тижні. З 18 жовтня до будівлі міськради могли зайти лише щеплені хоча б однією дозою або з ПЛР-тестом. Всі входи оснащені турнікетами. Кожен співробітник має єПрепуск. Ми маємо поіменну статистику про хід вакцинації серед співробітників міської ради і виконавчих органів. Тому тим співробітникам, які не вакцинувалися або не предоставили сертифікат про вакцинацію, ця картка блокується. І фізично невакцинований співробітник вже не може попасти на робоче місце до будівлі міської ради. Нікого не примушуємо вакцинуватися. В нас, якщо людина хоче працювати, вона робить собі дійсний ПЦР-тест і приходить до будівлі. Тобто наше завдання – захистити тих, хто всередині будівлі, захистити тих, хто звертається до нас, як до органу місцевого самоврядування, і ми це завдання виконуємо. Відсторонені від роботи і працівники навчальних закладів Дніпра, які не щепилися. Уже є майже сотня таких розпоряджень. Але антивакцинаторів не звільнятимуть. На час відсторонення вони не отримуватимуть зарплату. Заміну таким вчителям знайдуть. Загалом у навчальних закладах Дніпра 94% персоналу мають зелений сертифікат. На 15 листопада будуть двічі щеплені вже 99%, кажуть у міськраді. На сьогодні в половині шкіл Дніпра весь персонал щеплений. І це дозволяє їм працювати у звичайному режимі. Інші ж на дистанційці. Вчителі, які отримали лише одну дозу вакцини, мають робити ПЛР-тест, аби ходити на роботу. У нас є ще категорія 36 працівників, які, наприклад, мають одну дозу, але вони приносять ПЛР-тест, їх небагато, але 72 години, тобто вони мають право працювати у закладі, маючи такий ПЛР-тест. Що у нас є категорія. Це ті працівники, а їх у нас на сьогодні 207, які мають протипоказання, або абсолютні протипоказання, або вони перехворіли і мають протипоказання на відтермінування на деякий час. Я хочу зазначити, що такі працівники мають принести, ми знаємо, довідку, вона форма її називається 028, де сімейний лікар вкаже, на який термін буде відтерміновано, або це буде абсолютне протипоказання. Вакцинуйся або звільняйся. У Нью-Йорку сотні працівників муніципальних служб влаштували акції протесту проти примусової вакцинації. Натомість у Німеччині вакцинальна кампанія активно просувається. Наразі імунізовані 70% населення. Це мінімізує темпи розповсюдження хвороби, констатують лікарі. Тож на Різдво Україні планують поновити традиційні ярмарки. Як живуть з короною у Німеччині, Литві та Сполучених Штатах? З тамтешніми мешканцями спілкувалася наша Марія Требушенко.
Хочеш ходити на роботу, відвідувати розважальні заклади та лікарні – вакцинуйся. Такі правила нині діють чи не в усьому світі, і Німеччина – не виключення. Жорсткі карантинні обмеження посприяли збільшенню вакцинованих громадян. Зокрема, якщо неімунізований захворіє на коронавірус, йому доведеться йти в неоплачувальний лікарняний. Я навчаюся і працюю. На роботі усі колеги вже мають по два щеплення, і там, де я навчаюся, також усі мають вже імунізовані. І в нас не було таке, що усі мусять, да? Нам сказали, що ви маєте можливість краще зробити, але я не чула таке, щоб хтось не хотів, не бажав. Наразі в країні дводозно імунізовані практично 70% населення, а це майже 55,5 мільйони людей. Завдяки зниженню темпів зараження цьогоріч дозволили проведення традиційних різдвяних ярмарків. Новина, яка дуже радує усіх мешканців нашого міста, те, що в нас цього року таки відбудуться різдвяні базари. Тобто минулого року це заборонили через корону, цього року таки дозволили, але там також будуть діяти ці правила 3G. Тобто можуть туди потрапити лише ті, які відповідають вимогам. Проте охоче роблять щеплення від ковіду не всі. Зокрема, у столиці Литви Вільнюсі мешканці виступили проти рішення влади запровадити обмеження для громадян, які не щепилися. В день біля будівлі парламенту зібралися майже 4,5 тисячі протестувальників. Люди почали устраивать мітинги. И они добились того, что хотя бы к врачу нужно идти просто, можно прийти просто так, без вакцинирования, без сертификата. И также работают маленькие магазинчики, можно зайти любому. Но большие, там уже как бы универмаги, торговые центры, нужно, конечно же, уже с вакциной. Не оминуло обов'язкову вакцинацію литовських студентів. Потрапити до закладу освіти можна лише за наявності зеленого ковід-сертифікату або ПЛР-тесту. Студентам обов'язково вакцинуватися, тому що не на всі пари можуть пустити тільки з ПЛР-тестом. Не оминули масові протести антивакцинаторів і Америку. Влада деяких штатів затвердила постанову про обов'язкову імунізацію працівників муніципальних служб. Жителі Нью-Йорку вийшли на вулиці міста із плакатами і з написами «Ваш страх не повинен коштувати мені роботи, ні мандату на вакцинацію, та моє тіло – мій вибір». Спілка правоохоронців міста навіть спробувала оскаржити розпорядження місцевої влади. Однак позов відхилили. Проте такі радикальні заходи впроваджують не по всій країні. У Флориді там можна не робити тест, можна не носити маски, там бізнес за це не закриють. Навіть якщо бізнес дуже захоче там змусити своїх там робітників носити маски, то по штатському закону вони мають право обирати, носити чи не носити. То у Каліфорнії от там строго, там тебе змусять зробити вакцину, якщо ти хочеш потрапити на ту чи іншу роботу. Наразі дводозно вакциновані понад 58% населення США. Це 192 мільйони людей. Крім цього, нещодавно адміністрація з контролю за харчами та ліками Америки затвердила використання вакцини від коронавірусу компанії Pfizer для дітей від 5 років. Марія Трабошенко, Володимир Туркулець, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». Щодоби по мільйону. За останній тиждень понад 2,5 мільйонів людей отримали ковід-сертифікат. Загалом згенерували документ про вакцинацію в мобільному додатку «Дія» уже 8 мільйонів українців, повідомляють у Мінцифри. Майже 3 мільйони сертифікатів підтягнулося жовтих, що підтверджують одну дозу щеплення. Без уколу в Україні набирає обертів індустрія липових ковід-сертифікатів про щеплення. У МОЗ зазначають, це негативно позначається на епідситуації в країні та сприяє росту захворюваності. Попит на фейкові документи формують ті українці, які категорично проти імунізації будь-якою вакциною. А деякі сімейні лікарі їм у цьому допомагають, вносячи недостовірні дані про факт щеплення в систему Хелсі. Як і де можна замовити ковід-сертифікат, чим ризикують покупці документів та які людські страхи гальмують вакцинальну кампанію в Україні – далі у сюжеті.
Ольга, так жінка попрохала називати себе в сюжеті, категорично проти щеплення. Каже, дослухалася до авторитетних вірусологів. Тож, аби в червоній зоні вести звичне життя, змушена була купити ковід-сертифікат. Ти дала гроші і свою дату народження, ім'я, фамілію, отчество. І буквально там через кілька днів в дії підтягується сертифікат, який нічим не відрізняється від того, що якщо б мені дійсно укололи цю вакцину. В Україні інтерес до фейкових сертифікатів виріс у вересні, коли уряд окреслив обмеження для невакцинованих українців, свідчить дослідження Ізраїльського центру з онлайн-безпеки «Чекпоінт». Та за статистикою пошукових запитів у Google, ажіотаж виник у жовтні, коли карантинні обмеження стали реальністю. Попит на фейкові ковід-сертифікати зазвичай формують українці, які свідомо не хочуть вакцинуватися жодною з наявних вакцин. Ці люди оперують різними причинами. Які ж саме міфи заважають дніпрянам вакцинуватися, зараз дізнаємося. У кожного своя патологія, ви ж розумієте, що у кожного є, не можна ж прививки робити всім підряд. Читав, що кажуть, і дітей не буде, і різні, що це різні експерименти. Так. А ви вірите в це? Ні, я йду зараз вакцинуватися другий раз, так що в це не вірю. Безвідповідальність. Я так думаю. Насмотрелися Ютуба, я так думаю, що їх питаються, слідіть за ними. Вишки 5G, ну ці всі навіть дуже-дуже такі містичні речі. Просто мені здається, ті побочні якісь ефекти. Тож, підігріті міфами, антивакцинатори пішли в інтернет замовляти сертифікат про щеплення. Зробити це можна і в Телеграм. Досить ввести в пошук ключові слова. Відкритий теж проекспериментував. А який алгоритм отримання сертифікату? Ви присилаєте свої дані, я йду к своєму врачу, оформляю сертифікат і відправляю його вам. Все ділаю лично я, без посередників. Скільки це коштує? 2230 гривень. Предоплата 50%, то є 1115. Система лояльності теж передбачена. За два сертифікати – знижка. Оплата через окремий застосунок. На виконання заявки – 4 дні. Обіцяють, сертифікат офіційний та згенерується в дії. Однак, чи справді внесуть дані до системи – питання відкрите. Можна перерахувати гроші і спіймати облизня. Потім, після оплати, з вами зв'яжеться врач. І все ще раз уточніть. А як я зрозумію, що це лікар, а не якийсь шахрай? Я вам дам його номер. Не безпокойтесь. Цифровий ковід-сертифікат сфальшувати не можна, бо він містить унікальний QR-код, акцентує заступник голови облдержадміністрації Іванна Човний. Єдине, що недостовірне – це дані про факт щеплення, які лікар вносить до Єбази охорони здоров'я. Вам реально вкололи дозу вакцини або цю дозу вкололи, ну, як ми кажемо, дивану, да, або крісло – це тільки на совісті лікаря, який зробив такий неправильний висновок. Вже фінальна стадія сертифікат, він не має до цього, ну, до причини виникнення його в системі, да, він не має відношення. В Україні поліція вже відкрила майже 900 кримінальних проваджень за фактом фальсифікації ковід-сертифікатів. З них 4 на Дніпропетровщині. Такі злочини кваліфікують за статтею «Підробка документів», яка передбачає арешт до 3 років. Покупцям фейку – штраф. Але Верховна Рада хоче посилити відповідальність. Там штрафи набагато більше для медпрацівників, це від 34 тисяч до 170, плюс позбавлення волі до 3 років. Для тих, хто виробляє, там штраф трошки менший, до 85 тисяч гривень. Та головний ризик виникає тоді, коли покупці документів вирішують щепитися по-справжньому. Однак система Хелсі показує, вони вже вакциновані. На сьогодні це тупікова ситуація. То вже якщо ти сказав, що ти щеплений, в тебе вже внесені бази даних, і ти маєш чи міжнародне свідоцтво, чи ти маєш ковід-сертифікат, то вже тобі нема куди зареєструвати і зробити ту вакцину в правовому полі. Брехня погіршує і епідеміологічну ситуацію, наголошують медики. Людина з фейк-сертифікатом може тяжко захворіти. Інформація потрапляє до загальної статистики. Ми розраховуємо на те, що у щепленої людини вже є якийсь захисний титр антитіл. Тобто ця людина вже, ми розраховуємо на якийсь перебіг захворювання. Бум махінацій на тлі пожвавлення хвороби. Дніпропетровщина серед лідерів в Україні за рівнем захворюваності. Щодня до 2000 нових випадків. Рівень госпіталізації недужих високий. Тільки в лікарні Мечникова з 230 ковідних ліжок зайняті 200. Все пациенты, которые к нам поступают вакцинированы, но их, к сожалению, очень малый процент, они переносят это заболевание в стационарных условиях, но выписываются домой. А, к сожалению, погибают те пациенты, которые не вакцинированы.
Вакцинувалися вже більш ніж 1,5 мільйона мешканців області, з них майже половина – дводозно. В Україні повністю щеплені 18% людей. Практично 8% отримали першу дозу. Це чи не найгірший показник у Європі. У МОЗ зазначають, тільки но щепиться половина українців, можна буде йти за третьою бустерною дозою. Валентина Максимович, Олександр Вернигоров, Володимир Туркулець. Open News. Телеканал «Відкритий». Смерть на місці. У Новомосковську зіштовхнулись БМВ та «Газель». За інформацією слідчих, це сталося, коли водійка легковика йшла на обгін. Кермувальниця виїхала на зустрічну смугу та врізалась в «Газель», яка рухалася на зустріч. Жінка БМВ загинула на місці. Поряд у машині сидів її чоловік. Він не постраждав. Водія «Газелі» доправили до лікарні. В нього травми різного ступеня тяжкості. За попередніми даними, що загибла була при надії. Наїхав на дитину. У Дніпрі біля одного з торговельних центрів водій маршрутки збив дівчинку, яка перетинала пішохідний перехід разом з батьками. Водій спочатку зупинився, аби пропустити пішоходів, і не дочекався, поки вони пройдуть, рушив. Алкотестер у крові водія спирт не показав. Семирічну дитину доправили до обласної дитячої лікарні. Ребенка час доставила скорое сопровождение папы. Был осмотрен мной, был осмотрен смежными специалистами по диагнозам ушиб голени. Нейрохирурги и нейрохирурги свою патологию не исключили. И ребенок с папой домой поехали. Паркуються на тротуарі та заважають руху пішоходів. На паркувальний майданчик поруч з будинком неодноразово скаржилися мешканці набережної Перемоги 62А. Сьогодні парковку перевірили. Виявили, вона працює без документів. Раніше, кажуть місцеві, на цьому місці працювала легальна парковка. Проте півроку тому з оператором, який користувався майданчиком, договір розірвали. Нині у КП «Транспортна інфраструктура міста» не укладали жодних договорів на користування цим паркувальним майданчиком. Комунальники склали припис для власника. Той до 10 листопада має узаконити свій бізнес. У мене стоїть питання, оградіть для пішоходів якесь місце, в якому вони зможуть спокійно ходити і не оглядуватися, що їм там хтось в спину ударить, або хтось буде сигналити, тому що, бачите, я стою на тротуарі і я мішаю їхати автомобілю. На теперішній час майданчик працює, договірні відносини. Півроку тому з оператором, який використав цей майданчик, розірвано. На теперішній час ми будемо виписувати припис щодо з'ясування користування цього майданчика. Ноутбук кожному вчителю. За цією державною програмою школи Дніпропетровщини отримали перші 1500 ноутів. Передусім вони поїхали до педагогів сіл та селищ. Наступну партію передадуть криворізьким та дніпровським школам. Більше у наступному сюжеті. Сучасне навчання у школах без комп'ютерної техніки неможливе, говорить начальниця відділу освіти Першотравневської сільради Людмила Дем'янова. Нині вона забирає 26 ноутбуків для двох ліцеїв громади – у Лошкарівці та Криночуватому. Ноутбуки – це надважливо. Якщо ви розумієте зараз сучасних дітей, то їм не цікаво ходити в школу, де будуть просто якісь сухі, нецікаві підручники. Ноутбуки допомагають нам проводити освітній процес, допомагають впроваджувати державну освітню програму, а тим більше зараз дистанційне навчання, то ноутбуки – це перша допомога, це те, що повинно бути у кожного вчителя. 25 ноутбуків отримала для свого навчального закладу і директорка Магдалинівського ліцею Тетяна Полякова. Говорить, для повного щастя їм треба ще лептопів за 20. Зараз новітні технології, цифрові технології, і далі на слідуючий рік вступає в свою роль базова освіта, і тому нож в п'ятих класах вже буде, і для того, щоб краще готуватися до уроків і використовувати на уроках теж для дітей. До кінця 2021 року 349 шкіл Дніпропетровщини отримують майже 6 тисяч ноутбуків на 105 мільйонів гривень. 80 мільйонів з них – це державна субвенція. Решта – за рахунок обласного та місцевих бюджетів. Ці ноутбуки обладнані і інстальовані з сучасним програмним забезпеченням, яке дозволить
працювати і з електронними підручниками, і з комп'ютерними класами, дозволить працювати вчителям дистанційно і з класами, які зараз навчаються дистанційно. Щоб забезпечити всіх учителів Дніпропетровщини новітніми технологіями, треба ще докупити за 3 тисячі ноутів. Тому в обласному департаменті освіти сподіваються, що держпрограму продовжать і у 2022 році. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже всі порушники у Дніпрі продовжують перевіряти ресторани та заклади харчування, що розташовані на набережній. За інспектування об'єктів проголосували міські депутати на черговій сесії. Контроль прибережних зон і доступу дніпрян до води уже майже 2 тижні. Планується перевірити всі об'єкти від житломасиву «Парус» до «Перемоги». Вже проінспектували майже сотню закладів і практично у всіх проблеми з дозвільними документами. Зокрема, на організацію водовідведення, вивезення та утилізацію відходів на викиди в атмосферу. Останні необхідні, якщо заклад використовує твердопаливний котел. Є такі навіть об'єкти, в яких немає ні землевідводу, ні права власності на ці споруди. Ці об'єкти ми включаємо вже у список до демонтажу. Вже 4 об'єкти включено до такого списку. Буде підготовлено спеціальне рішення міськвиконкому, на якому буде розглядатись можливість демонтажу таких об'єктів. Перешкільний стадіон не гірше, ніж у великих містах. У Божедарівці вже вимальовується футбольне поле, бігові доріжки та тенісний корт. Осучаснюють стадіон за останніми спортивними стандартами. Зручні зони для школярів та юних спортсменів, для глядачів – криті трибуни. Будівельники вже розпланували майбутні спортмайданчики. Більше про реконструкцію – далі у сюжеті. Старі ненадійні турніки на воркаут-зону, вкопані автомобільні шини на сучасний дитячий майданчик, а замість звичайної трави – газон. На новий стадіон при Божедарівському ліцеї чекають усі. Чекають дуже сильно поле, як його зроблять, щоб можна було нормально футбол пограти, а то, як вже розказували, правда, можна було травмуватися. Після дощу тут грязі було багато, було дуже важко тут бігати, футбол та грати. Вчитель фізкультури Олег Базенко розповідає, не раз з учнями бував на красенях стадіонах в інших містах. По-доброму заздрили, мріяли, щоб і вдома з'явився такий. Ну що таке новий стадіон? Ти виходиш, в тебе вже зовсім другі емоції, в тебе другий настрій на роботу, на все. Навіть і так само учні. Я впевнений, що ті учні, які з неохотою йшли на уроки фізичної культури, не бажали займатися спортом. На цьому стадіоні вже в них з'явиться однозначно бажання займатися спортом. Оновлюють пришкільний стадіон за останніми спортивними стандартами. Футбольне поле – родзинка проєкту. Його розміри 40 на 25 метрів, кажуть підрядники. Якраз оптимально і для школярів, і для юних спортсменів. На даному етапі планіровка виконана, встановлені бордюри, відмічені площадки, розмічені вже. На цьому стадіоні буде велике футбольне поле, баскетбольна площадка, тенісні корти, трибуни для зрителей і також буде дитяча площадка зі своїми горками, качельками, пісочницями і так далі. Освітні простори осучаснюють по всій Дніпропетровщині. Не забувають і про реконструкцію старих пришкільних стадіонів. Проводяться роботи в Апостолово, Покрові, Перещепино. І наразі проводяться роботи в Божедарівському ліцеї, в якому також буде сучасний спортивний майданчик. Ми вважаємо, що школа – це місце, де дитині повинно бути цікаво та легко ходити до навчання. Так, спортивні майданчики та стадіони дають можливість розвивати усі навички дитини. Разом зі стадіоном у Божедарівці реконструюють опорний ліцей. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюсь, залишайтесь з відкритим та на все добре!